У Бердянському прикордонному загоні розповіли про зміни, що з 15 грудня розширили повноваження служби. Зокрема, це стосується зупинки автомобілів та проведення огляду. Громадяни зобов'язані відкривати багажник, двері та сумки, аби надати прикордонникам можливість оглянути речі. Тобто нам не потрібно в окремих випадках викликати додатково інші правоохоронні органи, як це було раніше. Під час поверхневого огляду. Якщо виявляється та чи інша особа, яка переміщує незаконний, товар, який є незаконний для вільного обігу, буде викликатися наряд поліції для подальшого вилучення та проведення, якщо це буде інкримінована якась кримінальна стаття, вже провадження по цій статті буде здійснювати оперативними співробітниками Національної поліції. Зміни торкнулися і правил застосування прикордонниками фізичного впливу, а також використання спеціальних засобів – від кайданок до службових собак. Складнощі можуть виникнути у любителів відео- та фотозйомки з дронів. У Приазов'ї, як і у Бердянську, а використовувати їх можливо лише з дозволу Державної прикордонної служби. Якщо буде здійснюватись запуск таких приладів в будь-якому місці нашого району, має про це інформуватися письмово підрозділ охорони державного кордону за 24 години. Якщо такого не буде здійснено, і особливо ці будуть польоти здійснюватись на підрозділами, місцями дислокації наших підрозділів, на місцями дислокації наших кораблів, місцями несення служби або місць тривало несення служби, прикордонний наряд може це розцінити як дії агресора, противника, і надано право такі літальні апарати знищувати.